Сьогодні ми починаємо вивчати матеріалознавство, тобто матеріали в 3D Max розглянемо, а трохи зробимо історичний відступ від сучасності. Оскільки у нас з вами існує декілька систем візуалізації, я вам нагадаю, в 3D Max їх 4 або 5, тільки вбудованих, плюс декілька сторонніх виробників. Отже, у нас є один із самих старих типів матеріалів, з якими ми можемо працювати. І відповідно до цих старих типів матеріалів, класичних так званих, або легасі, ви побачите, що колись 30 років тому був візуалізатор сканлайн або скануючу лінію. І базовим матеріалом для кожної окремої системи візуалізації існує свій певний налаштований матеріал. На жаль, кожен з цих матеріалів він має в собі інакші якихось властивості, які відрізняються від властивості інших стандартних матеріалів, інших систем візуалізації. Отже, якщо ми перемикнемося до сканлайну, ви побачите певний перелік матеріалів у бібліотеці, які можливо використовувати цим системою візуалізації з цієї. Ми взагалі-то частіше працюємо в арт-рендері. Побачите, в арт-рендері ще можливо було використовувати стандартний тип матеріалів. Він вже вкладений в цей сканлайн. Якщо подивитись на Arnold рендер, який за умовченням встановлений, ви вже не побачите серед підтримуючихся матеріалів до Арнольда стандартний матеріал. Тобто, якщо у вас налаштовані матеріали на стандартному типі, на жаль, відображатись вони будуть або некоректно, або взагалі не будуть відображатись під час візуалізації. А це потрібно пам'ятати. А вже ж усі ці системи візуалізації мають системи адаптації або конвертації матеріалів з інших систем до власних систем. Це взагалі автоматичний процес, на який ви майже не впливаєте, просто запускаєте конвертацію для того, щоб у нас була можливість матеріали взагалі бачити. А також у нас є дві сторонніх системи. Це візуалізатор Chaos Group Corona. Бачите, він стандартний матеріал підтримує. Та V-Ray то теж від Chaos Group. І ви побачите, що мабуть навіть V-Ray в якомусь вигляді теж вміє, розуміє. Якось розуміє цей стандартний матеріал. Ось є прорахунок в бібліотеці, окно попереднього перегляду. Чому у нас не підтримує стандартний візуалізатор Arnold, пробачте, а чому підтримку було не додано, якщо ви його встановлюєте в якості базового, невідомо. Чому у нас протягом 30 років взагалі існує можливість працювати з сканлайном та стандартним матеріалом? Це було зроблено із двох міркувань. Міркувань, що має технологічний характер, та міркувань, що має практичний характер. Для нас важливий практичний характер у тому, що під час обраття нової, старої моделі з старими матеріалами, ви цю модель зможете у сучасному графічному пакеті побачити, налаштувати матеріали або змінити їх типи без перешкод якось. Отже, це деяке уподобання, яке поліпшує нам життя. Старі ваші моделі можливо використовувати та старий матеріал. Сьогодні наша робота присвячена невеличкому огляду цього стандартного матеріалу.
На його підставі ми трохи далі будемо рухатись поступово та дивитись, яким чином та як можливо використовувати сучасні матеріали. Є автоматизовані матеріали, є бібліотеки матеріалів та таке інше. Але починалося з того, що всі властивості матеріалів нам власноруч приходилось би настроювати. Що ж це за властивості? Ось ми витягли до робочого поля стандартний матеріал, відтворили відповідно ось тут вкладинку для того, щоб нам нічого не заважало під час праці. Я збільшу ще вікно попереднього перегляду для того, щоб дивитись на зміни саме за допомогою цього вікна. Це буде швидше, ніж я буду надавати текстур на самим об'єктам та дожидатись рендеру або використовуючи ActiveShade в реальному часі можливості. В реальному часі взагалі-то ось ця штука і працює, але трохи менше буде вона використовувати потужності нашого комп'ютера. Отже, повертаючись до властивості матеріалів, ось тут ви бачите ось такі розетки, до яких можливо прикріпити ці або інакше або карти, або зображення, або якісь налаштування. Ці розетки, вони до відповідної властивості ведуть, а ця розетка, вона веде до об'єкта на сцені або до іншого матеріалу, якщо матеріал составний. Праворуч у нас є панель властивості налаштувань обраного на даний час матеріалу. Тобто ось ці елементи, вони будуть налаштовуватись або тут, бо тут той самий перелік є, або ще якимось чином. Ось поширені параметри, не поширені. Нас це не дуже цікавить. Цікавить то, щоб ви з'ясували принципи. Тобто тут бачимо, тут налаштовуємо. Це базовий принцип праці. Далі ми трохи розберемося ще, що це за властивості, а саме. Перша властивість, яку ми з вами тут побачимо. Ця властивість має назву Ambient Color. Ambient Color відповідає за колір вашого об'єкту, який знаходиться над тіньовою частиною вашого об'єкту. Інакше кажучи, затінені елементи ваших об'єктів, який колір вони будуть у тіні набувати. Diffuse Color – це базовий основний колір об'єкту, або краски, або текстури цього об'єкту, те, що ви бачите на поверхні. Тобто у нас наш об'єкт, він є неоднородною структурою. В житті ви теж це наблюдаєте. Немає однакових кольорів в житті, тому що у нас випромінюють джерела нашого освітлення або денного освітлення, або якщо ви знаходитесь на вулиці, це система випромінення небесного своду. А вже ж це випромінення неоднородне, воно достигає кожи та інших елементів, об'єктів. І у нас відбувається налаштування щось схоже на градієнт. На кожному об'єкті є затінені області, є засвітлені області та таке інше. А отже, з механічної точки зору наш колір базовий, він ділиться на дві частини. Затінений елемент та елемент, який знаходиться на світлій частині. Частіше, якщо ви надаєте колір світлої частини, diffuse color, базовий колір, а ваш об'єкт саме і буде змінювати свій колір на цей, що ви задали. Далі, так званий specular color. Specular color – це колір відбиття, такий як сонячні зайчики, які у вас на об'єкті виникають. А specular level – налаштування цього бліку, налаштування його розмиття, форми та таке інше.
параметр глосеність, тобто матовість, наскільки він буде дзеркалити, відбувати світло, або ні, не буде його відбувати. Тобто поверхня може бути глянцевою або матовою, і цим коефіцієнтом можливо регулювати її поверхню. Self-illumination. Якщо ваш об'єкт повинен бути джерелом випромінення, це налаштування свідчення матеріалу, тобто його колір, інтенсивність свідчення та таке інше. Opacity. Прозорість або непрозорість можливо налаштовувати за допомогою цього налаштування. Так званий фільтр колор. Це колір, який об'єкт набуває під впливом випромінення на собі. Цей фільтр колор працює тільки, якщо ваш об'єкт напівпрозорий. Тобто на solid об'єктах, на об'єктах непрозорих, що би там не влаштовували, ви не побачите, як це працює. Бамп – це шорсткість ваших поверхень, форми подряпин та таке інше, воно налаштовується саме за допомогою карти бампа. Reflection – відбиття, налаштування, яким чином відпромінення взаємодіє з вашим об'єктом, поглинається або відбивається, і які відсотки. Refraction – карта заломлення, вона потрібна для налаштувань прозорих об'єктів. Прозорі об'єкти – це дзеркали, різноманітні види скла, та, мабуть, ще щось, я не пам'ятаю. Display, displacement – це карта зміщення, єдине налаштування, яке спотворює фізичну геометрію об'єкта. Вона теж може робити подряпини, але фізичні. Тобто шорсткість можливо налаштовувати за допомогою карти шорсткості бампа, а можливо за допомогою карти зміщення. Але ви повинні пам'ятати, що таким чином у нас з вами буде щось в геометрії об'єкта відбуватись. А основні налаштування, вони геометрію ніяк не спотворюють. Отже, ми розглянули, перелічили ці елементи, а далі подивимось, як ми маємо з ними працювати. У нас з вами праворуч існує налаштування нашого з вами матеріалу. Ми перемикнемось до іншої сторінки, щоб трохи збільшити це і розглянути, як воно працює. Отже, у нас з вами є тип матеріалу, який у кожного матеріалу у підзаголовки, у дужках встановлені. Ну, по аналогії з фотошопом, в фотошопі це режим, кольоровий режим, або інші режими, тут у нас це назва матеріалу. Сам матеріал, тобто тип матеріалу, саму назву вже ж маєте змогу міняти, як забажаєте ось тут. За умовченням він називається матеріал номер 1, номер 2 та таке інше. Скільки матеріалів ви зробите, вони будуть прораховуватись. Ну, бачите, в моїй сцені там 100 матеріалів було розроблено. Далі. Є такий параметр, завдяки котрому раніше створювався колір самого матеріалу, вся структура цього матеріалу була розроблена. А це технологія, яким чином надається зафарбування вашим об'єктам, мала назву shading. Ну і відповідно, оскільки різні технології використовувалися для емуляції фотореалістичних різновидів матеріалів, метали, не метали, дзеркала, не дзеркала та таке інше, цих так званих шейдерів було декілька різновидів. І ось тут є перемикач цих технологій, Basic Shade, Shader Basic Parameter, тобто базові параметри. І я ось цей перелік надав, це список. І у нас є ось тут пояснення для чого. За умовченням використовується блін, технологія,
яка використовується для круглих м'яких матеріалів, відбитків. Є технологія для створення металевих поверхнів, є технологія для створення, наприклад, матових поверхень, тканин, орен-реенблін. Є технологія з відбитками фонг, є штраус металевих поверхень та напівпрозорі матеріали, які якимось чином там працюють. Для того, щоб створити окремий матеріал, раніше візуалізатору потрібно було знати, що це за шейдери, грамотно обирати шейдер та грамотно його налаштовувати. Ну а вже ж взагалі зараз це вже не потрібно, бо у нас, якщо ми клацнемо пальцями, все буде зроблено автоматично. Ну, більш-менш. Я трохи жартую. Отже, у нас ось тут у вкладці обраття шейдеру ще є декілька властивостей, які можливо під час візуалізації використовувати. Наприклад, якщо ви бажаєте виводити на візуалізацію не солід форму вашого об'єкта, а його мережну складову, вайр, проволока, тобто ваш об'єкт, налаштований матеріал таким чином буде виводити на рендер у формі структури каркасної із відповідної проволоки, там є параметр в поширених параметрах, що не те саме, який налаштовує розмір, діаметр проволоки, з котрої складатися буде ваш об'єкт, ось wire size в пікселях або чому, або юнітах. Далі у нас є face map, facets, відповідним чином виводять полігони ваші, та двосторонній матеріал. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, у нас plane, він під собою має базову поверхню з кольором і задню поверхню. А можливість використовувати двосторонній матеріал, воно буде, цей матеріал буде і на задню поверхню надавати відповідно налаштовану текстуру або налаштування, яке вам потрібне. Ну, це дуже рідко використовується, але часні випадки інколи бувають. А далі, в залежності від того, який шейдер обрано, тут будуть налаштування цього шейдера. Якщо це блін, то тут блінове налаштування, якби це дивно не звучало. Якщо це шейдер метал, це металеве, металичне налаштування. Якщо це шейдер штраус, ну чому-то тут просто поширені параметри, а не штраусіне налаштування. А отже, повертаючись до бліна, ми, мабуть, не будемо нічого складного творити, просто зробимо невеличкий огляд. Отже, у нас є базовий параметр diffuse color, базовий колір, який можливо змінити. Бачите, ось тут є кріплення. Теж аналогія з фотошопом. Це кріплення, воно закріпляє поруч рух кольорових елементів кольору. Тобто колір об'єкта на тіньовій частині та на освітленій частині він приблизно однаковий. Ну, наприклад, ми з вами спробуємо обрати. Так, щось у мене. Спробуємо обрати колір. Так, де він цей колір? Diffuse. Обираємо, наприклад, якийсь там червоний колір, ну, або близький до червоного кольору. Тобто ви бачите, базовий колір ми обрали, ось він. А то, як колір буде виглядати на затіньоної поверхні, ось ви бачите невеличке затінення. Ну, тобто, ваш зелений лист, він на світлі не може бути зеленим, а у тіні, наприклад, жовто-блакитним. В житті такого, ну, взагалі не відбувається. Він буде теж
зеленим і у тіньовій зоні. Але якщо ви створюєте якийсь сюрреалістичний пейзаж, можливо, вам буде потрібно це зробити. Тоді ми прибираємо це кріплення і окремо тіньові елементи будемо коригувати за кольором. Далі, у нас є спекуляр, тобто колір бліку. Сам блік налаштовується в нижньої вкладинки Specular Highlights. За допомогою бликів ми з вами можемо створювати матеріали різноманітні. Наприклад, матові поверхні, це резини, це тканини, вони не блікують. Якщо ми з вами надамо бліку відповідної форми, ну ось, наприклад, такої, ви отримаєте, ну, по-перше, у нас тут є криві, які демонструють форму блику, по-інше, а як блік буде виглядати на поверхні цього елементу, ви теж бачите. Це схоже на метал, тобто у нас овальна пушиста форма. Не овальна, а правильно, кругла форма, тобто коло в якості бліка. Коло дуже розтушоване. А саме так взагалі частіше виглядають металеві поверхні. Якщо ми зменшимо інтенсивність та потрохи будемо надавати наших бликів, ми отримаємо поверхні, які будуть виглядати інакше, як пластики або щось інше. Глосінес налаштовує форму бліка. Наприклад, вона може бути ось такою. Це глянцеві пластики. Ну, дуже схоже. І за допомогою основного цього параметра ви маєте змогу обирати, як саме буде виглядати блік. В залежності від того, наскільки він буде розтушовано, у вас поверхня буде виглядати більш-менш глянцевіше. Якщо ці бліки, вони будуть дуже чіткі, це буде схоже більш на металеві поверхні та таке інше. Отже, є ще софтен пом'якшення. Ну, це додатковий регулятор, і можливо користуватись, можливо не користуватись. Тобто тільки кольором та формою бліка вже можливо приблизну структуру матеріалу характеризувати, тому що саме взаємодія з відбиттям від промінів, вона характеризує візуальну складову матеріалу, як людина цей матеріал сприймає. І ви, як дизайнери, можете в реальному часі налаштовувати ці матеріали для того, щоб вони відповідали вашій дійсності. Отже, ми розглянули базові параметри Ambient, Diffuse, Specular, Specular. І у нас є окремий параметр Glossiness, але він не тут зараз. Тут у нас ще є параметр Self-Illumination, тобто саме світлення за умовченням. Можливо, щоб був якийсь колір, наприклад, зелений. І ви бачите, що у нас цей об'єкт буде вже випромінювати це зеленим кольором. Як джерела, наприклад, освітлення. Ну, не зовсім так, але буде імітувати. І ви бачите, що колір самосвітлення, він перебиває базовий колір об'єкта. Тобто вже ніякого сенсу немає задавати колір об'єкта, якщо ви використовуєте цей елемент в якості джерела освітлення. Отже, вмикнули-вимикнули та відповідним чином налаштували це. Якщо ви бачите ось тут такі елементи, тобто якості кольору, а вже ж можливо використовувати якусь текстуру,
Ось вона була додана туди. Ну, ми вже про карти розмовляли дещо, ви розумієте, що відбулося. Ми підключили карту чекер для того, щоб у нас колір не висвітлювався, а використовувалась текстура. Текстура теж перебиває ваш колір. Вже немає ніякої різниці, який колір ви будете класти в Diffuse Color, якщо там встановлена текстура, буде використовуватись кольори текстури. Ну а вже ж ви розумієте, що для того, щоб змінювати колір текстури, вам потрібно буде обрати відповідну карту, яка буде працювати, ну, от, з кольором. Наприклад, якась кольорова мавпа там буде, а тут буде виводитись. І вам налаштовувати прийдеться саме цю додаткову карту для того, щоб якимось чином змінювати кольори вашого вихідного матеріалу. Ну, я не дуже вдало обрав, вже ж потрібно брати RGB чому-ні. Ось, якщо ми різнокольорову отримати бажало би текстуру. У нас є параметр opacity, ну, тобто прозорість. Нехай 50% буде. Але ви бачите, що не дуже гарно це виглядає. Чому? Тому що потрібно на задньому плані встановити шахматку, щоб ви бачили, як цей елемент виглядає не порожній. Бачите, відбитки є. І як він виглядає, якщо напівпрозорий буде. Просто ось таким чином отримали щось на кшталт скла, наприклад. А ось, далі у нас з вами що існує? Існує карти шорсткості поверхні. Я приберу ці налаштування для того, щоб ми з вами отримали відповідний матеріал. І підключу цю карту до карти шорсткості Bump. Мабуть, я приберу зайвий задній фон, щоб ми з вами, та, мабуть, ось цей теж елемент приберу, щоб ми з вами бачили, яким чином у нас буде працювати цей матеріал. Тобто у нас цей матеріал, він суто регулює форму на об'єкті. Так, чомусь я вроді тричі збільшив. Форму на об'єкті, яка буде утворюватись. Тобто, якщо це білий та чорний елементи, одні елементи будуть утворювати пройми, інші елементи будуть утворювати щось на кшталт виступів. І з фізичної точки зору на об'єкт нічого не змінюється. У нас з вами є зафарбований об'єкт. Але на цьому зафарбованому об'єкті у формі зображення будуть відбуватись подряпини. Тобто можливо пензлем в фотошопі налаштувати якісь подряпини та встановити в якості карти бампа. А у нас налаштування цієї карти ось тут є у переліку карт. І тут інтенсивність взаємодії можливо збільшувати. Ну, я в декілька разів спробую збільшити. І ви отримаєте більш чітку структуру ваших подряпин. А також дуже цікаво те, що можливо було встановлювати любу карту і, наприклад, у карту прозорості, опасті.
Якщо ми туди це встановимо, ви побачите наступне, що темні зони вони на 100% будуть прозорими, а світлі зони будуть непрозорими. Тобто ось такий напівпрозорий об'єкт. Інколи можливо на візуалізації утворювати дуже складні форми за допомогою карт прозорості. Причому вам немає потреби моделювати складну форму. Ви маєте змогу, наприклад, в фотошопі накреслити, вставити в якості карти прозорості, і ця форма буде на візуалізації видаватися таким чином, якби це був якийсь складний об'єкт. Ну, мабуть, нам потрібно це продемонструвати. Ось у нас та спробуємо ще раз провести візуалізацію. Ви побачите, що у місцях, де є ось ті чорні зони, там буде повністю прозорий об'єкт. Ну, на жаль, у нас нічого немає на задньому плані. Спробуємо щось туди додати на кшталт текстури. А, ну, нехай буде HDRI текстура у нас. Ми її вже використовували колись. Якщо я не помиляюсь. У нас є текстури, які ми маємо змогу використовувати ось таким чином, щоб щось бачити. Так, зараз вона буде завантажена. Тобто ви бачите, що вже в вікні попереднього перегляду ось ця шахматка дає свого. Нам немає потреби моделювати вручну складну форму із складними отвірами, тому що ці складні отвіри можливо просто намалювати та використовувати у якості карти прозорості. Тобто, якщо ви бажаєте якийсь фігурний тент розробити, можливо, просто створити приблизну форму, надати ось таку текстуру, і ви отримаєте дуже складну побудову будівлі, наприклад. Отже, ми з вами повертаємось до налаштувань. Далі. У нас є карти матовості, глянцевості та таке інше. Карти відзеркалення та відбиття. У якості карт відзеркалення та відбиття можливо встановлювати відповідне зображення. Так, з зображеннями, мабуть, ми спробуємо подивитись наступне. В мене тут є десь ще якесь зображення. Створимо додамо, у нас було ось такі елементи. Так, повернемо, мабуть, ну, подивимось без налаштування, як буде виглядати ця поверхня. Ну, звичайно, поверхня solid елементу. Якщо ми спробуємо встановити в якості карти рефлекси відзеркалення налаштування, ми встановимо ось цю карту, наприклад, ну, подивимось, чи буде воно взагалі якось взаємодіяти. Дуже гарно це бачно. А якщо ми приберемо задній план
Зараз трошки налаштування подивимось. Трохи прибрали задній план, але так, поширені параметри. Що у нас тут є? Reflection, налаштування відбиття. Налаштування відбиття. Так. І reflection, і refraction. Можливо встановити одну і ту ж карту, щоб це подивитися, чи вистачить його, щоб щось на цьому об'єкті було видано. Ну, трохи бачно. Ну, на жаль, потрібно налаштовувати все, якщо ми бажаємо, щоб всі властивості працювали так, як вони повинні працювати, у системи Scanline. Це, на жаль, суттєвий мінус, тому що цією системою взагалі рідко хто зараз користується. Отже, відбитки ми подивилися у самої системи Scanline. Да, повертаємось до ArtRender. Ви бачите, що в ArtRender ці елементи системою не розуміються. Тобто підтримка матеріалу існує, але не певним образом, не повним образом, а якимись частками. Дещо розуміємо, дещо не розуміємо. Ну і displacement, карта зміщення, і можливо, мабуть, побачити, вона буде утворювати на об'єкті складнощі. Ось, ну ви бачите, що displacement теж можна регулювати, я трохи зменшу цей елемент. Ось форма об'єкта була цією картою змінена, мабуть, трохи збільшимо розмір чекеру для того, щоб ми мали змогу це відрегулювати. Ось така форма жахлива, можливо, бути отримана. Але це впливає на поверхню нашого об'єкту. І можливо подивитись, як буде виглядати просто із дисплейсментом. Тобто були утворені пройми фізичні, які ви бачите, у формі нашої з вами шахматки. Якщо ми додавали до бампу, я вам нагадаю, у нас утворювались невеликі пройми. Якщо ви додали до displacement, змінилась кардинальна форма. А тут просто ось є такі подряпини, плями. Тобто в залежності від того, що вам буде потрібно, ви маєте змогу використовувати ті чи інші властивості матеріалів. Ми розглянули базові властивості. І здебільшого ці базові властивості приблизно таким самим чином будуть працювати і у інших матеріалах під час праці з іншими системами візуалізації. Але інколи базовий колір буде мати назву Base Color, і інколи базовий колір буде назву мати Diffuse Color. Ну, це залежить від відповідної системи візуалізації. Ну, а далі ми вже на практиці будемо використовувати фізичні матеріали, тому що вони підтримуються, вони мають свої бібліотеки налаштувань, з ними простіше та швидше отримати відповідне фотореалістичне зображення. Ну, а я з вами на цьому заняття з розгляду стандартного матеріалу завершують, і дякую за увагу.